Доброго ранку, в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. За ніч, повідомляє інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернелевська, порушень правил дорожнього руху патрульні впродовж ночі зафіксували 73 випадки. Це порушення правил проїзду перехрест та невиконання вимог дорожніх знаків. Проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора, непристібнені ремені пасивної безпеки та неувімкнені показники повороту під час зміни руху. В обласному центрі за ніч патрульні виявили двох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння та ще одного на автодорозі. Дорозі Стрий-Знам'янка. Службу 102 викликали 79 разів. Містяни скаржились на галас вночі, розпиття алкоголю у громадських місцях та сімейні конфлікти. Четверо дітей народилися за минулу добу в Хмельницькому перинатальному центрі, повідомляє чергова акушерка відділення Лідія Ланкевич. За її словами, народився один хлопчик та троє дівчаток. Найбільша вага дитини – 3 кг 250 грамів, найменша – 2 кг 990 грам. 206 нових євроконтейнерів для сміття закупили у Хмельницькому. Про це нам розповів директор Хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс» Олександр Зімін. Контейнери призначені для твердих побутових відходів. Баки старого зразка мають ємкість 0,75 метрів кубічних, а нові – 1,1, тобто вони вміщують більше. Цього року з міського бюджету виділені кошти в сумі 2 мільйони гривень. За ці кошти закуплено, проведено тендер, відбувся тендер, є переможець, який вже на сьогоднішній день здійснив поставку на підприємство, 206 контейнерів. Ціна одного контейнера – 9 606 гривень. Контейнера на сьогоднішній день знаходяться на підприємстві, силами працівників підприємства ми здійснюємо їх збирання, оскільки вони абсолютно в розібраному стані. Думаю, найближчих 2 неділі ми проведемо їх в належний стан і будемо роздійснювати, розставляти по місту. Олександр Зімін додає, до початку вересня контейнери планують розташувати по місту. Як ви бачите, працівники спецкомунтрансу зараз збирають євробаки. Розповідають, аби прикрутити усі деталі до контейнера, треба близько 1 години часу та 2 людей. Адже такий контейнер має вагу більше 100 кілограмів. Наразі вони зібрані частково. Прийшли в розібраному стані, в пачках по 5 штук, комплектуючі до них були окремо. На сьогоднішній день працівники здійснюють їх збір. Складаються з декількох частин – це колеса, це кріплення, на яких в подальшому здійснюється вивантаження, плюс ставиться скоба з пружиною для самої кришки, щоб вона могла закриватися і утримуватися на місці. Капітально відремонтоване хірургічне відділення презентують сьогодні у Хмельницькій міській дитячій лікарні. Його оформлення здійснено за допомогою всеукраїнського благодійного проєкту «Кольоровий світ дитинства». Про це розповіла головний лікар Хмельницької міської дитячої лікарні Наталія Зимак-Закутня. За її словами, ремонт відділення розпочали у 2018 році. На це з міського бюджету надали понад 1 600 000 гривень. На відкритті капітально відремонтованого хірургічного відділення працюватиме наша знімальна група. Подробиці дивіться у випусках новин о 17 та 19. 15-те ювілейне заняття з творчого письма від клубу анонімних авторів відбудеться сьогодні у Хмельницькому. Про це повідомила модераторка заходу Олена Леус. За її словами, долучитись до заходу можуть усі бажаючі віком від 16 років. Заняття безкоштовні. Мета цього заходу – взагалі допомогти людям, які, ну я не знаю, на будь-якому етапі свого творчого становлення, і вони мають просто таку можливість, аби показати, спробувати показати себе. Зі своїми, так сказати, творіннями люди іноді викладають себе в Фейсбук. Або, до речі, в самому клубі анонімних авторів є навіть спеціальна така закрита група, де можна також поділитися своїм твором. Заняття з творчого письма будуть відбуватися кожного четверга до кінця року, каже Олена Леус. Більш детальну інформацію можна дізнатись на офіційній сторінці клубу анонімних авторів або у соціальних мережах. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось.